У Рівному немає притулку для собак. Чотирилапі, яких відловлюють на стерилізацію, живуть ось тут. У дворі стерилізаційного центру більше сотні собак. Декого розмістили в вольєрах, для інших облаштували будки. Проте місця для чотирилапих все одно не вистачає. Стерилізаційний центр перетворився у своєрідний притулок. Після операції собаки потребують тижневої перетримки. Цей час вони проводять тут. Згодом псів випускають на те саме місце, де їх відловили. Проте є й такі, які потрапляють сюди вдруге, якщо на них знову скаржаться. Також деякі тварини змушені залишатися в центрі, адже агресивні або ж травмовані, вони вже не можуть бігати вулицями міста. Тож доживають віку в клітках або на подвір'ї. Відповідно, пси потребують догляду, що й входить в обов'язки пана Миколи. Наблюдати за собаками, чим вони займаються вночі і в день, потім годувати, прибирати їх, їсти готовий, там, як зимою, то кашу варимо. Це готовий, треба на бачок на 150 літрів, його треба зготовити, все зварити. Проблеми із харчуванням тварин немає. Міська рада закупила корм, окрім цього допомагають волонтери і спонсори. Однак залишається гострим питання утримання собак. Будівництво притулку вартує 16 мільйонів гривень. Кілька років тому зоозахисники розробили проект. Цей будиночок – це перша черга будівництва, це є хірургічний корпус. Ще такий самий мав добудовуватися тут знизу, на рівні 2 метрів нижче від цього рівня, де ми зараз з вами знаходимось. Тут має бути по проєкту підпорна бетонна стіна, і внизу тут повинні по проєкту бути вольєри. Територія і проєкт є, проте грошей на зведення притулку не виділяють. Так само, як і на розширення штату. Адже кільком доглядачам складно впоратися із утриманням більше сотні собак. На допомогу приходять волонтери. Кілька разів на тиждень пані Лариса навідує своїх улюбленців. У нас, розумієте, зі двора, вон, здали собачок сюди. Вон, от цей вольєр. Ну, я стала к этим їздити, ну, вже і к этим прив'язалась, я вже второй год їжджу. Прив'язалась к ним уже. Вони мене вже знають, я їх знаю. Приїжджаю, кормлю, підкармлюю немножко, угощаю. Стати волонтером може кожен охочий. Зі стерилізаційним центром можна зв'язатися телефоном. Собак можна не лише провідати і нагодувати, а ще й вигуляти на повідку за межами території. Анастасія Ковальчук, Олексій Олексієнко, телеканал ITV.